На кордоні Волинської області з Республікою Білорусь є село Самари Ратнівського району. Дорога до нього чималенька, покриття з вибоїнами. Майже два роки у самарській лікарні немає ліцензії та акредитації, а відтак вона не може надавати медичні послуги. Лікарня збудована ще 1986-го. Тут і терапевтичне відділення, і 27 ліжок денного та постійного стаціонару. Обслуговується 60 дітей віком до року. Вчитель місцевої школи Ніна Орищук неодноразово чула від мешканців про проблеми закладу і дуже переживає, аби лікарню не закрили. На сьогоднішній день стоїть питання вже дуже гостро на питання закриття, і боротьба в цьому сенсі ведеться. Медична субвенція з державного бюджету – 1 мільйон 80 тисяч гривень на утримання лікарні. Головний лікар та 27 працівників закладу отримують заробітну плату, а також фінансування енергоносіїв. А от ліцензія – під знаком питання. Зі слів головного лікаря, ця процедура складна і коштів на неї ніхто не передбачив. Щоб мати ліцензію, акредитацію, атестацію, ми повинні зробити певний ряд кроків до того. Це повинен бути технічний паспорт виготовлено і оформлення земельної ділянки, на якій знаходиться лікарня. Лікар каже, що впродовж 2015 року звертався на кожну сесію з проханням виділити кошти. І лише в грудні, відколи головою районної ради став депутат від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Михайло Макарук, нарешті знайшлися кошти на оформлення документації щодо земельної ділянки. Фактично не встигли цього зробити протягом року. І все впирається в кошти. В кінці січня до голови районної ради надійшов лист з облдержадміністрації з вимогою припинити діяльність самарівської лікарні, спираючись на закон, який забороняє таким закладам надавати послуги. У листі також зазначено, що за порушення ліцензійних умов передбачена відповідальність, у тому числі кримінальна та адміністративна. Чергово звертають нашу увагу, що самарівська дільнича лікарня працює поза правовим полем. Хоча, як нас чергово проінформувала сама ж Ратнівська райдержадміністрація в лиці начальника управління фінансів Людмили Сафронівни Ковч, що Ратнівська райдержадміністрація є фактично розпорядником коштів. Проте управління фінансів райдержадміністрації, в якій два роки відсутній голова та його заступник, каже, що не знає даної ситуації. І оскільки цей заклад є в мережі бюджетних установ, то ми його і фінансуємо, але ми не перевіряємо наявність ліцензії. Натомість ліквідовувати заклад, на який виділяють кошти через фінансове управління, на думку начальника, має районна рада. Їм надано право оце створювати чи ліквідовувати, чи реорганізовувати будь-який заклад. Голова районної ради Михайло Макарук на стороні громади і запевняє, що зробить усе, аби лікарня функціонувала. Ми розуміємо побоювання людей, коли заберуть лікарню, ми так розуміємо, що наша медицина далека від ідеалів. Нині лікарня працює, приймає хворих, вони лежать у постійному цілодобовому стаціонарі. Дітей оглядає педіатр. Якби не було лікарні, ми пропали. Ми просто пропали в наше село, до району далеко. Побоювання людей зрозумілі. Півроку тому лікарня вже була закритою, але відновила діяльність. Обслуговуючи три дільниці, а це села Самари, Оріхова та Язовне, майже 4 тисячі людей не матимуть змоги поїхати в районний центр, тим паче такими дорогами. Звернувся голова Ратнівської районної ради з приводу функціонування лікарні в селі Самари. Фактично лікарня на протязі двох років не має легітимного статусу. Що можна зробити? Перш за все можна подати всі папери необхідні для ліцензування на адресу Міністерства охорони здоров'я. І таким чином ми можемо відновити статус лікарні і дати їй можливість працювати. Тож, доки готуватиметься пакет документів на отримання ліцензії, медичний заклад працюватиме без змін. Адже люди мають право, аби їх думка була почутою. Без лікарні, своєчасної допомоги, багато людей старшого віку залишаться без нагляду. Особливо тих, хто мешкає на хуторах. Тож у руках влади ціна життя не лише закладу із 30-річною історією, але й самарівців.